Друзі, привіт! Недавно один з наших підписників питав нас, чим ми заповнюємо кахи. Звичайно, ми про це вже говорили в попередніх відео, але повторимо ще раз. Дивіться, кахіль має ширину, висоту, і оця штука – це глибина кахілю. І оцю глибину її треба чимось заповнити. Зараз в двох словах я скажу, чим ми її заповнюємо. І вважаємо, що це найправильніше, тому що ми розбирали дуже старі печі, і вони були заповнені ідентично. Заповнюємо ми, зараз ми покажемо всередині, але таку теорію не вивчу, в двох словах. Треба закидати глиною і заповнити. Ми заповнюємо каменем. Це є звичайний річковий камінь. Може бути більших розмірів, менших. Треба по максимуму заповнити кахель. Чим більше каменю, тим більше буде тепла і тим довше пірш буде тримати тепло. Отак треба заповнити. Може бути більший камінь, який піде на цілий кахель. Основне, щоб він не з цієї глибини не горував. Другий варіант. Якщо нема можливості заповнити каменем, це може бути шамотка. Такий непоганий теж варіант. Альтернативний. Заповнюємо шамотку. І останній варіант, який є, напевно, найнепопулярніший. Це є стара австрійська черепиця. Але, розумієте самі, що черепиця – це є звичайна глина. В такому випадку ви можете, випалена глина. В такому випадку можна заповнити просто звичайною цеглою, але це ніхто не робить. І така справа. І зараз покажемо, як це виглядає у пірці. Так, показуємо першу цю на практиці. Беремо розчин глини. Розчин глини, до речі, у нас на каналі, в одному з перших відео є теж, як робити розчин глини. Заповнюємо глибину кахелю. І заповнюємо каменем по максимуму. От, практично ідеальний. Можна ще запхати кусочок або каменю, або от, в даному випадку шамотка. Зверху загладжуємо тим самим розчином. Отак у нас має виглядати заповнений кахель. Так що всім, кому було корисне і цікаве наше відео, можете підтримати нас підписку, лайком і надалі задавайте питання. Ми будемо з радістю відповідати на усі питання. Відповідати, показувати все, що знаємо, будемо вам розказувати. Так що всім па-па.